Саме через те, що з року в рік уряд, який прийшов після Майдану, не відповідно до процедури подає до цього парламенту закон про державний бюджет. Саме через це, що ми це толеруємо і голосуємо за цей закон у порушення процедури, яка передбачена регламенту, і виходять такі випадки, що ми повинні потім, ще не почався другий місяць, а вже виправляти ті помилки, які були. Питання з ПТУ. Кинули на місцеві бюджети усі профтехучилища. Що вийшло? А вийшла ситуація, що в деяких районних центрах бюджет ПТУ складає 70 або навіть 80% від бюджету міста на цілий рік. Така ситуація в Острозі, така ситуація в Коломиї, така ситуація в усіх інших містах, які знаходяться в Україні. Чому це сталося? А це сталося по одній простій причині. Що замість того, щоб дослугатися до фракції «Батьківщина», яка казала, що давайте розглядати бюджет відповідно до процедури, ми розглядаємо не відповідно до процедури, чуємо на адресу патріотичних сил звинувачення, що ми розвалюємо коаліцію, що ми рука Кремля і інші несенітниці, а потім з опущеною головою ось тут виправляємо ці помилки.